Людей чавлять екскаваторами, розстрілюють, вбивають і гвалтують, палять церкви. Усе це просто зараз у Єгипті. Лише за одну годину в Каїрі загинули сотні громадян, і безлади вже охопили решту країни. Отож, на місяць там оголосили надзвичайний стан і комендантську годину. Всі туристичні об'єкти на замку і під посиленою охороною. З каменюками проти танків, з криками проти куль та сльозогінного газу. Єгипет на межі громадянської війни. Каїр геть паралізований, немає світла. Місто горить, у небі дими численних пожеж та гелікоптери. На землі всюди блокпости, перекриті дороги та залізниця. Постійно лунають кулеметні черги та вибухи гранат. Це почалося ще в досвіта. До каїрського середмістя з усіх боків сповзлися десятки танків і бульдозерів. Спершу просили прихильників скинутого президента Мухаммеда Мурсі мирно покинути центральну столичну площу і розібрати наметове містечко. Ті відмовилися, і важка техніка пішла просто по людях. Хтось потрапив під гусениці, когось розстріляли з кулеметів. Протестувальники кажуть, на загал загинуло 200 людей та 8 тисяч дістали поранення. Дані влади про кількість жертв у кілька разів менші. Погляньте, це бойова куля. Такими у нас шмаляє поліція. Але військам і поліції так і не вдалося примусити протестувальників тікати. Ті билися як могли і чим могли. Згоріли сотні поліційних автівок, десятки правоохоронців поранені. Мітингувальники спалили будівлі двох міністерств. Під посиленою охороною нині піраміди, Каїрський історичний музей та музеї Олександрії. Десятки країн призупинили роботу своїх посольств. Українські дипломати обіцяють працювати цілодобово. У разі надзвичайної ситуації українців просять будь-якої години безпосередньо дзвонити на телефон гарячої лінії у посольстві України в Єгипті або ж за київським номером до МЗС. Нині ці телефони ви бачите на екрані. Дипломати благають туристів ані кроку за межі готелів, тим більше не з'являтися поблизу великих мечетей та на центральних площах міст і прилеглих до них вулиць. Ситуація в Єгипті загострюється з кожною новою годиною. З Каїру безлади вже покотилися всією країною. Люди на всіх площах, ніхто не збирається розходитися. Ми не боїмося смерті. Я не боягуз, я мученик, я готовий на смерть. Так відчайдушно люд відстоює колишнього президента Мухаммеда Мурсі. Минулого місяця його усунули від влади внаслідок військового перевороту та арештували. Протестувальники вимагають, аби Мурсі звільнили з-під варти та повернули у президентське крісло. Військові, що скинули президента, владу теж віддавати не хочуть. Ні одна зі сторін на поступки йти наразі не збирається. Володимир Чекурда, Мар'яна Зінківська, програма «Вікна», СТБ.